Лопниця. Наказує іграшка Pop It. Її принцип, як у пупирчатої плівки. Тільки лопати можна не один раз, а скільки завгодно. Продавці в іграшкових крамницях і на ринку кажуть, ще кілька тижнів тому на цю забавку був шалений попит. У Дніпрі лопавку запитував кожен третій покупець. Маркетологи переконані, іграшка банальна, а зробили її трендовою – соцмережі. Натомість психологи тлумачать Pop It як антистрес. Про секрет – далі в сюжеті. У шестирічної Ніки два поп-іт. Побачила в подруги та й собі забажала. Зайця подарувала мама, а єдинорога – дідусь. Принцип дії іграшки пояснює просто. Її можна лопати і розслаблятися. Хто напружує – відповідь одностайна. Мама. Матір Катерина переконана, дитина за допомогою іграшки все ж таки концентрує увагу. А ось розслаблюють пупирці, навпаки, дорослих. Мені цікаво пощелкати, понажимати. В принципі, я думаю, для дорослого, це більше для дорослого, ніж для дитини, успокоюючи. А для дітей це просто радужна іграшка. І все, Оліш. Попит – це силіконова форма з напівсферичними бульбашками. Їх можна втискати пальцями і чути приємне плямкання. Принцип – як у повітряно-бульбашкової плівки. Однак плівка – одноразова, а попит можна перевернути догори дригом і повторити заново. За даними англійського видання Daily Mail, розкачали іграшку весною в одній із соцмереж британські та австралійські школярі. Магазин у Сіднеї навіть побив рекорд. За 10 хвилин продав майже сотню забавок. Бум спостерігали і в іграшкових крамницях Дніпра. Хоча, кажуть, на полицях цяцька з'явилася задовго до фурору. Ця іграшка була дуже давно вже, буквально, мабуть, з півгода у нас вони були. Останній місяць іграшка стала дуже популярною. Реклама спрацювала, видимо. Для ребят понравилась эта игрушка. Это она простая, необычная, с интересным способом применения. Каждый третий клиент интересовался данной игрушкой. Все игрушки у нас выходили, там, ну, например, около 50 штук, могло уйти за день, за два. Маркетологи переконані, іграшка зайшла, бо діти побоюються пропустити щось популярне. Прагнуть вписуватися в групу однолітків, тож поспівають за трендами. А у мене є 10-літня дочь, і, собственно, щоб розуміти, як відбуваються всі ці процеси, я спросила у неї, говорю, дочь, чому, зачем тобі потрібна ця штука, тим більше, що коли ми її купили, ти поігралась їй буквально два дні. Вона говорить, мам, це круто, це прикольно, це популярно. Я говорю, тобто для чого? Для того, щоб бути популярною? Ні, для того, щоб обладати чим-то популярним. Продавчиня Світлана, яка торгує на одному з дніпровських ринків, теж у тренді. На її прилавку забавка у різних кольорах, формах і розмірах. Від райдужних квадратів і кружалиць до метеликів і сердець. Говорить, на піку популярності іграшка коштувала мінімум за 200 гривень. Зараз популярність падає, а з нею і ціна. Бабочка маленькая, звездочка маленькая, 60 гривен. Максимальная цена – это большой попыт. Это попыт стоит 400 гривен. Это максимальная цена. Есть, которые светятся в темноте. Цена 80 гривен. Есть, которые меняют хамелеоны цвет на зависимости от солнца. Тоже цена 80 гривен. За такі гроші не тільки забавка, а й антистрес. Психологи кажуть, дрібна моторика допомагає відволіктися, заспокоїтися і стабілізувати емоції. Тому на сенсорну іграшку з легкістю залипають і дорослі. 21 век в стані стресу знаходяться не тільки дорослі, у яких багато задач, але й діти, на яких накладається багато відповідальності. Тому ця іграшка універсальна. В принципі, раніше була альтернатива – це ці пакетики, які лопали. Потім були слайми, були спінери. Це от очередний гаджет. Катерина ж винайшла ще один практичний аспект. Трендову іграшку перетворила на засіб навчання. 3, 4, 5, 6, 7. Валентина Максимович, Олександр Вернигоров. Open News. Телеканал «Відкритий».